У ці дні особливо треба бути обачними та обережними жителям прифронтових районів через ймовірність посилення обстрілів ворогом. З 12 до 15 травня триватимуть поминальні дні. У Нацполіції закликають людей утриматися від відвідування кладовищ. Зокрема, в низці регіонів обмежать час перебування на цвинтарях, бо завдати удару Росія може будь-якої миті, а більшість кладовищ не мають поруч укриттів. Крім того, місця скупчення людей в посиленому режимі патрулюватимуть правоохоронці, а за потреби здійснюватимуть перевірку документів. І докладніше про загрози та організацію безпеки під час поминальних днів буду говорити з Юлією Гірдвіліс. З нами вона на зв'язку, речниця Нацполіції України. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Отже, про які загрози йдеться, яка небезпека існує на поминальні дні для людей, що підуть на кладовища? Так, ви вірно зазначили, що зараз традиційно перша неділя після Великодня в народі вважається днем шани та пам'яті усім померлим та загиблим. Простіше називають як проводи. І в ці дні будуть родичі відвідувати могили. І це вибір, скажімо, кожного, чи відвідувати, чи ні, але ми повинні пам'ятати, що кладовище у цьому відношенні – це місце підвищеного ризику, оскільки укриттів тут немає, як ви вже зазначили, і ділянка на відкритій місцевості. Тож Національна поліція України звертається до громадян пам'ятати про особисту безпеку, не нехтувати сигналами повітряна тривога, не створювати на кладовищах скупчення людей. І у випадку, якщо помітили якісь вибухонебезпечні предмети, одразу звертатися до правоохоронців, які несуть службу поряд, або до працівників ДСНС. Ну, звичайно, радимо не втрачати пильності, бути уважними, адже враховуючи воєнний стан, ми рекомендуємо максимально скоротити час перебування на кладовищах і хочемо також звернутися до жителів прифронтових регіонів, щоб вони утрималися у ці дні від відвідування кладовищ, адже деякі з деокупованих територій ще досі розміновують сапери та вибухотехніки, тому радимо утриматися. І хочу зазначити, що за інформацією головних управлінь Національної поліції в регіонах, на понад 9 тисяч кладовищах нестимуть службу більше 12 тисяч правоохоронців. Тоді хочу уточнити, а як уникнути скупчення? Власне, так як я і сказала, це для того, щоб його уникнути, не потрібно, звичайно, його створювати, скажімо так. Але якщо ви бачите, що зібралася велика група людей, ну, не варто перебувати поряд і обмежити, знову ж таки, перебування на дні відвідування цих кладовищ. Ще варто зазначити, що в Україні є регіони, де існує вибіркова заборона на відвідування кладовищ. Це саме Житомирська, Донецька, Харківська та Херсонська області. Це пов'язано з підвищеною мінною небезпекою та із тим, що роботи з розмінування ще тривають. А є у вас дані, наприклад, в яких саме регіонах от найвищий рівень замінованості кладовищ? Це вибіркова заборона, яку ще не сказала, знову ж повторюсь, це Житомирська, Донецька, Харківська та Херсонська області. Саме ці регіони, тут існує заборона на відвідування кладовищ у ці дні. І тоді от ще, я так розумію, що головна загроза – це повітряні атаки росіян. А чи є загроза диверсійних терактів, такі дані? І що робити? От ви вже сказали, що людина, якщо побачить якийсь невідомий предмет, до кого звертатися? Поблизу кладовищ будуть виставлені наряди поліцейських, правоохоронців, це понад 12 тисяч по Україні. Одразу звертатися до них або телефонувати до профільних служб, це по-перше. І, звичайно, що з повітряною тривогою пов'язано одразу покинути відкриту місцевість. Ми знаємо, що війна, повномасштабна війна триває понад 2 роки. Удари ворога спрогнозувати важко, але він здатен це зробити у будь-яку мить. Це не є прив'язкою саме до якогось свята чи відзначення якоїсь події, але саме у ці дні росіяни часто атакують Україну, тому застерігаємо наших громадян бути уважними та обережними. І, пані Юлія, теж розкажіть нам, от така умова, що можуть перевірити правоохоронці документи громадян, які відвідують кладовища. А якщо, наприклад, така ситуація, що людина забула свій паспорт або документи? Це на місці, індивідуально вже вирішується ця ситуація, буде прийматися рішення поліцейському на місці. Звичайно, що не тільки у ці поминальні дні, не тільки до якоїсь дати проводяться ці посилені перевірки. Завжди правоохоронці можуть вибірково перевіряти осіб на вулицях, якщо є підстави вважати, що людина поводиться підозріло, або на цю особу могли вказати, до прикладу, перехожі, що вона викликала у них якісь занепокоєння чи підозру. Тобто паспорт все ж таки краще мати при собі? Так, а вже ж. Ну і само собою, що може відбутися поверхнева перевірка речей на предмет перевірки, чи немає в людини при собі заборонених речей. Пані Юлія, дякую за ваш час і за розповідь. Це була Юлія Гірдвіліс, речниця Національної поліції України.